Підприємством було вирішено вулиці Михайлівській, так як вона у нас центральна пішохідна вулиця, додати якогось озеленення. Встановлюємо ялиночки. Звичайно, встановлюється катка, закуплення ялинки, вставляються в горщиках і підсипається щепою. По-перше, щепа нормалізує кліматичну норму, температуру. Передбачено, що ці ялинки після того, як вони будуть прикрашати Новий рік наш, після цього вони будуть висаджуватись в скверах. Щодо вартості, був оголошений тендер. Вартість ялинки склала 950 гривень.